На цих землях здесь 890 землекористувачів і власників земельних ділянок. В тому числі в режимі оренди землі обробляється майже 27 тисяч гектарів. Але ці землі зрошуються не всі. Починаючи з 2014 року, після 10 років консервації, відновлено роботу Градицької та Карпівської зрошувальних систем в Кременчуцькому районі. За останні роки, 8 років, спостерігається позитивна динаміка у використанні державних поливних систем. Зокрема, приріст площ поливу з використанням сучасної дождувальної техніки збільшився з 372 гектара у 2014 році до 6123 гектара у 2022 році. Станом на 24 квітня господарствами подано 9 протоколів намірів щодо поливу сільгоспкультур з використанням державних зрошувальних систем. Полив буде здійснюватися саме на Градицькій і Карпівській зрошувальних системах. Відповідно до протоколів намірів, планова площа поливу у 2023 році становить 6543 гектара. Це на 7% більше показника 2022 року.